Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Полковник Михайло Михайлович Хадарьонок, екс-начальник групи першого напрямку першого управління головного оперативного управління Генштабу ЗСРФ, опублікував 3 лютого 2022 року в НВО пророчу статтю прогнози кровожерливих політологів. Далі в ексклюзивному блозі для сайту 24 каналу від Піонтковського. По суті, це була аналітична записка Генштабу ЗСРФ, відкрито спрямована самому кровожерливому політологу. Завершувалась вона по військовому чіткою та дуже особистою рекомендацією адресату. Збройний конфлікт з Україною докорінно не відповідає національним інтересам Росії. Тому деяким перезбудженим російським експертам про свої шапкозакидальні фантазії найкраще забути. І з метою запобігання подальшим репутаційним втратам ніколи більше не згадувати. Вільнодумство дорого обійшлося небайдужому полковнику. На весь термін спеціальної військової операції кровожерливі політологи засудили його до ув'язнення у Скабіївському шапіто. Але у цій в'язниці скорботи Хадарьонок залишився вірним собі. Він обрав роль бравого полковника Швейка при дубоватій підпоручниці. Ось один із їхніх останніх стендапчиків. А що, товаришу полковнику, американців, певно, вже закінчується на складах зброї, яку вони могли б постачати Україні. Ніхуя там не закінчується. За бажанням, американці зможуть завершити цей військовий конфлікт у найкоротший термін. Кровожерливі політологи, які на 9-му місяці своєї вагітності катастрофою гарячково споруджують фортифікаційні споруди в Криму, живуть у пеклі. Вони не можуть не зрозуміти, що їхня влада, награбовані скарби і саме їхнє життя повисли на ниточці, яку тримає в руках літня нерішуча людина у Вашингтоні. Вони 24/7 люто проклинають цю людину та її країну, але знають, що тонка ниточка може будь-якої миті перетворитися для них на жирну петлю шибениці. І тільки боязкість з колективного заходу продовжує їхню агонію. У найкоротший термін за Хадарьонком або до весни за Байденом війна завершиться перемогою України. За всієї своєї обережності американці ніколи не наважаться скоротити військове постачання. Українці ніколи не піддадуться на тиск численних посередників, усіх цих масків, Францисків, Берлусконі та Абрамовичів. Не дадуть їм атакам ста скалпс, вони розірвуть ворогів голими руками. Тільки на совісті Заходу назавжди залишиться життя тисяч, десятків тисяч українців, загиблих і у зруйнованих російськими та іранськими ракетами містах. Я, здається, здогадуюсь, для якої історичної місії глибинний генштаб, проведіння Бог, який нібито керує Росією безпосередньо, зберіг полковника Хадарьонка. Перший тимчасовий бункерний уряд РФ, усунувши за рекомендацією євразійського мислителя Дугіна, царя дощу, звернеться до Михайла Михайловича з проханням очолити делегацію РФ на переговорах щодо капітуляції з Україною, а більше нікому. Нікому іншому українці не повірять. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.